Okay. Amen. And you shall remember all the way that the Lord your Amen. God has led you these 40 years in the wilderness to humble you, to prove you, to know what was in your heart, whether you would keep his commandments or not. Щоб жили ви, множилися, обійшли і посіли той край, що Господь присягнув вашим батькам. І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині уж усе 40 літ, щоб покорити тебе, щоб випробувати, щоб пізнати те, що в твоєму серці, чи будеш ти пильнувати його, виконувати його слово, чи ні. Hello, I'm talking to every person. He Я wants to know whether you'll keep his word or not, whatever he says to you. Бо хоче знати, чи ти будеш берегти його слово, виконувати його слово, все те, що він буде казати тобі. Believe it and do it. Вірити і робити. Oh, Амен. there's your straight gate. Оце називається твої тісні ворота. Whatever he says to you. Все, що Бог тобі каже. Угу. He humbled you and suffered you to hunger and fed you with manna that you didn't know, neither did your fathers know, that he might make you know that man doesn't live by bread only, but by every word that proceeds out of the mouth of the Lord does man live by. І покорював він тебе, і морив тебе голодом, годував тебе манною, якої не знав ти, не знали батьки твої, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст Господніх, живе людина. Now, can Papa say something to you that he hasn't said to somebody else? Чи може Бог сказати тобі щось таке, що він нікому ніколи не казав? Or are you still living by the previous generation? Чи ти живеш у попередньому поколінні, тобто тим, що Бог вже комусь був сказав? Here he said, your fathers didn't know this. А тут сказано, що не знали твої батьки, тобто попередні покоління, воно не знало того. But I've said it to you. Або каже, але я зараз кажу тобі це. See, the last generation is a unique generation. Отже, останнє покоління – це є особливе. It's not like the one before. Воно не похоже на попереднє. It's not like any other generation. Воно не схоже на будь-яке попереднє покоління. Full stop. It is totally unique. Абсолютно. Воно повністю унікальне. It lives righteousness on the earth. Це життя праведності на землі. Алелуя. Well, how do I do that? А як мені це робити? You don't. Ти не зможеш. You work with the Spirit of God. Тобі треба працювати, співпрацювати із функціонуючим духом, з Божим духом. You go by what he says to you. Ти будеш рухатись на слові, яке Бог каже тобі. You go through your straight gate. Ти будеш проходити твої тісні ворота. Where are you going? Куди ти будеш йти? Last generation. Ти будеш йти, як останнє покоління. Oh, Амен. you're going home. Ти рухаєшся, ти йдеш додому. Угу. По дорозі додому. Wow, yes, Jesus is coming soon. No, he's here already. Did you know that? Because he's in you and he's in me. Ні, я чекаю, коли прийде Ісус, але зачекай, Ісус вже є, Він є в тобі, Він є в мені, Він прийшов вже до нас. Okay, but the physical Jesus is coming back. Але фізичний Ісус, Він повернеться. And the Spirit of God is getting you ready to meet him. Є. Ісус, фізичний Ісус із Назарету, Він повернеться. А що робить у цей час Божий Дух? Він готує мене і тебе, щоб ми були готові до зустрічі з Ним, прийняти Його. He's not coming back for you if you're disobedient. Амен. Бог не прийде за людиною, яка непослушна. Oh. Угу. I thought, no, you didn't think. The last generation is not a physical generation. Ти можеш сказати, я думав, що так буде. Ні. Має зрозуміти, що останнє покоління – це не просто фізичне покоління. It's like the generation which was in the wilderness of the Jewish
nation who were in the wilderness, and that whole generation died apart from two people. Амен. Воно виглядає так, як коли це було в пустині, і все покоління написано, яке було в пустині, воно загинуло за винятком 2 людей. Now listen to me very carefully. А тепер уважно послухайте. Those two people, Caleb and Joshua, Ці were двоє- of the next generation. Так, ці 2 людей, Ісус Навин і Халев, вони вже духовно, ментально належали до наступного покоління. Все попереднє вимерло. So it doesn't matter when you believe, if you're a believer of what God says to you, and both of these people were individually, they believe what God said to them, then doesn't matter where you were, you are of the next generation. Амен. І немає значення, де ти є. Навіть якщо це є 2 людей, де би вони не знаходилися. І обоє вони вірять і виконують те, що Бог каже, ці люди належать до цього наступного покоління. Okay, that generation that you're part of is the last one. Амен. І то покоління, частиною якого ти є, називається останнім поколінням.